Дорогі українці, завершуємо цей дуже непростий, але дуже важливий тиждень. У п'ятницю Ліга Арабських Держав, субота і неділя G7 плюс Україна і ще розширений формат 7 плюс партнери, зокрема глобальний південь плюс Україна. Інтенсивно свідчує нашу позицію, захист і гарантії безпеки, повернення усіх наших територій, усіх наших людей, справедливість, реалізація нашої формули миру. У кожному суттєвому для України пункту маємо розуміння зі світової більшості і разом будемо збільшувати український потенціал. Цієї суботи – День науки в Україні, і ще більше ми даємо Україні можливості, то більше ми даємо і усім, хто працює у цій шляхетній сфері. Я вітаю усіх наших науковців. Сьогодні, в неділю, тут, в Хіросімі, Україна була дійсно почесним учасником роботи Великої Сімки, українська тематика – центральна шана до всіх українців, особливо дякую сімці. Зустріч із президентом Байденом, і як завжди стаємо сильніше після таких переговорів. Зустріч із лідером Індонезії, змістовно, зустріч з президентом Республіки Корея, є потенціал для міцних відносин. Зустріч з прем'єр-міністром Канади Трюдо, дякую Джастіну Трюдо. Поспілкувався із лідерами В'єтнаму та Австралії. Окремо і детально говорила з прем'єр-міністром Японії. Будемо посилювати співпрацю. Була і дуже важлива церемонія та звернення Музею миру в Хіросімі. Наша єдність зі світом, наш захист для українців та наша сила. Сила української держави буде і найбільш достойним вшануванням пам'яті наших людей, різних поколінь, чиє життя було зламано та розтоптана російським злом. Цією багатолітньою тиранією, яка змінює форму, але вбиває однаково жорстоко. Сьогодні день пам'яті жертв політичних репресій, день пам'яті усіх, хто був вбитий за роки радянського режиму. Не забувайте, що було, не забуваємо, кого втратили, не забуваємо, що ми зобов'язані бути сильними. Будемо завжди. Слава Україні!